Росіяни-терористи по факту. Окупанти спровокували найбільшу за останні десятиріччя техногенну катастрофу. Росіяни-терористи по закону. Міжнародний кримінальний суд готується визнати Ерефію країною-терористкою. Росіяни-терористи. І виправити це може тільки західна зброя, якої найближчим часом в Україні стане тільки більше. Топ теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект «РКПРО» і ми починаємо. Те, чого ми остерігалися, і те, про що давно попереджали, сталося. Цієї ночі російські терористи підірвали греблю Каховської гідроелектростанції. За повідомленнями «Укргідроенерго», споруда повністю зруйнована і відновленню не підлягає. Руйнування Каховської ГЕС – найбільша рукотворна техногенна катастрофа у світі за останні десятиріччя. В Офісі президента зазначили, що внаслідок теракту під водою опинилося 80 населених пунктів. Наслідки російських злочинів знищують екологію і негативно впливають на життя десятків тисяч українців. Підрив Каховської ГЕС президент Зеленський назвав військовим злочином. Офіс Генерального прокурора України почав досудове розслідування за фактами екоциду та порушення законів ведення війни. А з метою міжнародного засудження росіян Україна ініціювала звернення до Міжнародного суду та скликала засідання Ради безпеки ООН. Хоча в ефективності останнього в нас є сумніви. Коли українська влада та ряд іноземних лідерів били на сполох через теракт, вчинений росіянами, на офіційній сторінці ООН Твіттер повідомили, що сьогодні день російської мови. Дякуємо цій дуже важливій і впливовій організації за те, що нагадали нам про це. А знаєте, про що в Твіттері ООН не написали сьогодні? Про те, що в день російської мови російською мовою було наказано вчинити військовий злочин та спровокувати техногенну катастрофу. Тож є сенс оголосити конкурс на нове значення букви «Н» в абревіатурі ООН. Незрячі, нікчемні, невігласи. Свої варіанти обов'язково пишіть у коментах до цього відео. Головне – не російською мовою. Підрив гребель для тоталітарної країни в період війни – ситуація не нова. Під час Другої світової у 1941 році підрозділи НКВС підірвали греблю Дніпро-ГЕСу, щоб зупинити наступаючих німців. Щоправда, тоді це спрацювало не так, як було задумано. На просування нацистів підрив не вплинув, але під водою опинилися відступаючі сили Червоної армії. Тоді, за різними даними, загинуло від 20 до 100 тисяч радянських військових і цивільних. А у 1943-му, коли відступати довелося вже німцям, вони також намагалися підірвати дамбу. Залишається відкритим питання, чи розуміли рашисти, підриваючи Каховську ГЕС, хоча б ті наслідки, які чекатимуть безпосередньо на них. Очевидно, що вчинивши теракт, росіяни намагалися перешкодити нашим збройним силам форсувати Дніпро в рамках контрнаступу. Але вийшло так, що окупанти самостійно затопили всю першу лінію своєї оборони на лівому березі Дніпра. Фортифікації в цьому районі вони почали готувати ще півроку тому, після звільнення Херсону, в листопаді минулого року. Тепер всі окопи, які чмобіки рили півроку, на дні. Окупанти, звичайно, намагаються переконати, що у них, як завжди, все йде за планом. Наприклад, гауляйтер Херсонщини Сальдо розповів, що в Новій Каховці присутність води не відчувається і люди можуть спокійно переміщатися. І все б нічого, тільки й казав він це на тлі повністю затопленої площі міста. Крім того, у північно-кримському каналі почав падати рівень води. В Керчі, Євпаторії та Джанкої з кранів потекло щось іржаве, а окупаційна влада Криму оприлюднила графіки підвезення води. Російський теракт сьогодні також обговорювали на екстреному засіданні Ставки, яку скликав президент. Окрім гуманітарних питань, на ній обговорювався і близький контрнаступ України. Секретар РНБО за результатами засідання написав, що ніхто не зупинить звільнення України, час якого настав. Ну і вже сьогодні розпочинаються публічні слухання щодо створення трибуналу для Росії за злочини проти України.
Міжнародний суд може визнати, що Росія винна у порушеннях конвенції про боротьбу із фінансуванням тероризму ще з лютого 2014 року. Тобто суд нарешті офіційно визнає те, що ми і так знали, а саме Росія – країна-терорист. Слухання триватимуть найближчі тижні. Міжнародний кримінальний суд раніше вже визнав Путіна військовим злочинцем. Тепер до цього статусу може додатися і звання терориста. В той час, коли одні росіяни вчиняють теракти та готуються бути офіційно визнаними терористами, що ж роблять інші? Звичайно, погрожують Сполученим Штатам прямо із Нижнього Новгорода. Там відбувся автопробіг з десяток автівок, обвішаних колорадськими стрічками та ракетами з пінопласту, пообіцяли показати Америці кузькину мать. Так це ті самі росіяни, які не змогли показати захист свого власного державного кордону у Білгородській області. Про що, до речі, офіційно оголосив тимчасовий губернатор Білгородської області Гладков. Чиновник вчора підтвердив, що російська путінська армія не контролює село Нова Таволжанка. Інформацію підтвердили і справжні керівники регіону. Партизани. Вони доповіли, що в селі на 5 тисяч населення зараз немає жодної російської влади, крім них. І російські партизани непогано з цією задачею справляються. Вчора на Білгородщині було ліквідовано цілого полковника Збройних сил Російської Федерації, та ще й не простого, а старшого оперативного угруповання. Білгород. Полковник командував десантно-штурмовим полком, проте, як виявилося, робив це не так успішно. Як то кажуть в народі, мабуть, цього підполковника за оголошенням взяли. А ви тільки уявіть якість нових чмобіків, яких набиратимуть навіть не за оголошенням, а через смс-розсилку. Відповідний законопроєкт внесли в російський парламент. Якщо раніше повістки росіянам можна було вручити або вживу, або через сайт державних послуг, то тепер виклик на війну матиме вигляд спаму на телефоні. Через обмежену кількість символів в смс тепер росіян викликатимуть на фронт наступним повідомленням. З'явитися завтра у військкомат при собі мати великий чорний пакет. Ну і трохи про літаки. США заборонили першій турецькій авіакомпанії літати в Росію на американських «Боїнг». Мова про перевізника «Southwind». Компанія у тиждень здійснювала по 12 рейсів до російських міст. Тепер ці борти переведені на більш цивілізовані напрямки до Німеччини та Швейцарії. І поки до Росії авіосполучення потроху обривається, Австралія заявила про готовність передати Україні 41 винищувач F-18 Hornet. Ця модель трохи застаріша за порівнянні F-16. Проте до виробництва F-18 долучилася корпорація Boeing. Тож, заспокоїмо росіян, не всі Боїнги обірвуть із ними авіосполучення. Але, як завжди, є нюанс. І попри те, що настрій сьогодні зовсім не святковий, хочу привітати своїх колег із Днем журналіста. Це люди, які пишуть, знімають, ризикують життям та, на жаль, гинуть. Вони виводять на чисту воду ворогам та розвінчують його пропаганду. Це люди, які говорять світові правду про війну. І головний подарунок, який ви, шановні глядачі, можете нам зробити, це ваш перегляд. Дякуємо, що ви разом із Ukraine World News. Такими були топ-теми дня. Це проект «Ріка про побачимось».